Від представників відділів ведення Державного реєстру виборців двох територіальних громад до поліції надійшли звернення про те, що громадяни масово змінюють місце свого голосування. За цими фактами відкрите два кримінальних провадження. Одна 158-ма – це внесення недостовірних даних до реєстру виборців. І вчора ми відкрили 160-ту – це підкуп виборців за частиною другою, оскільки вважаємо, що дії певних службових осіб мають ознаки непрямого підкупу, і тому в рамках досудового розслідування слідчі поліції Запоріжжя будуть надавати тому оцінку. Хочу відзначити і подякувати за взаємодію, за надання практичної нам допомоги. Це Таїсію Мельниченко, оскільки вона так само активно приймала участь, надавала нам корисні для нас поради, оскільки статті Кримінального кодексу, вони носять бланкетний характер і посилають нас до певних норм виборчого законодавства, де, звичайно, слідчі наразі тільки десь мають недостатньо практичних навиків. Ми з командою громадянського мережі опору Запорізької області вирішили, що ми, мабуть, почергуємо в одному з відділів, де, як нам казалось би, найбільш звертаються виборці. Тому організували чергування, і так сталося, що якраз на ті години, коли було моє чергування, все це і відбулось. На наших очах приїхав мікроавтобус. Треба подивитися, хто перевізник, бо був знятий маршрутне, було знято з рейсу маршрутне таксі, і посадили мешканців Балабину і привезли сюди. Ми маємо відео заступниці голови Кошугумської селищної територіальної виборчої комісії, яка прокоментувала, з якою метою приїхав автобус і яке відношення вона має. Але я, мабуть, не маю права це розповідати. Я б хотів сказати, скільки у нас йде наразі досудове слідство, розголошення певних даних, наразі ми не можемо і сказати. Додамо, що в Головному управлінні Національної поліції області створено ситуаційний центр зі спостереження за дотриманням виборчого законодавства, який зараз переведений на посилений режим несення служби. Олег Григоров також повідомив, що з 16 липня цього року набули чинності зміни до статті 160 Кримінального кодексу України «Підкуп виборця учасника референдуму». Якщо під час виборів президента України за цією статтею кримінальна відповідальність за підкуп виборців починалася із суми 3% від прожиткового мінімуму, то тепер 0,6% від неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Як пояснив Олег Григоров, кримінальна відповідальність починається із суми підкупу виборця 63-65 копійок. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.